Доброго дня, мене звати Наталя Омельченко. Я коуч з вибору професії, я консультант з освіти за кордоном 11 років, і освіта у Європі, наш проєкт 11 років відправляє на навчання в Чехію. Дати тест заздалегідь, це так звані тести з ЦИО. Про них теж у нас є окреме відео, ви можете з ним ознайомитись. Зверніть увагу, що терміни подачі документів зазвичай завершуються в чеських університетах 31 березня. І до 31 березня вже треба подати повний пакет документів, бажано з нострифікацією, але нострифікацію можна буде потім донести. Не завжди іспити, які здаються, і система обробляє документи так швидко. Запитів дуже багато. Що хочу ще зазначити, що подача документів платна, а кожен пакет документів коштує від 500 до 850 крон, 20-30 євро. І потрібно подавати документи на декілька вищих навчальних закладів, бо все ж таки це навчання конкурсне. Навчання англійською мовою, теж іде зі вступними іспитами, потрібен буде сертифікат IELTS і TOEFL відповідно до рівня B2. І це навчання буде платним від 4 до 5 тисяч євро на рік, якщо це університети Праги. В інших університетах треба уточнювати, але ви будете оплачувати таку освіту. Крім того, коли ви навчаєтесь на IT-спеціальностях, треба зрозуміти, що знаючи свою спеціалізацію, яку ви обираєте через рік, або навіть зразу вступаєте на таку спеціальність, ви маєте настроїтись на дуже серйозне навчання, тому що за 3 роки потрібно зробити з вас такого фахівця, який буде надзвичайно цінним на ринку праці Європейського Союзу, що чеські навчальні заклади, ну, їм це вдається. Люди, які пройшли таке навчання, не були відраховані, здали всі сесії, отримують гарну роботу в гарних компаніях, гарний рівень заробітної платні. Нагадаю, що студент, який навчається, він отримує студентський ВНЖ. А потім, через певний обсяг часу, отримує ПМЖ, да, потім громадянство цієї країни і може абсолютно спокійно працювати і отримувати задоволення від своєї спеціальності. Я вдячна вам за те, що ви на каналі Education Омельченко. Пишіть нам питання, заходьте на наш сайт, де є повний перелік